За підсумками 2023 фінансового року армія Сполучених Штатів Америки зменшилася до 452 тисяч військовослужбовців, що стало найменшим показником з 1940 року. Це скорочення виникло через дефіцит кадрів та постійні структурні зміни, які не відповідали сучасним умовам війни, які підтвердили вторгненням Російської Федерації в Україну. У 2024 році планується радикально змінити структуру армії США, зокрема, скоротивши зайві підрозділи та уникнувши ситуації паперової армії, аналогічної після війни у В'єтнамі. Плани Пентагону передбачають зменшення чисельності підрозділів сил спеціальних операцій на трьох тисячі і скорочення сил ближнього бою та деяких підрозділів забезпечення. Супротив цих змін виник серед американських військових. І глава Пентагону Ллойд Остін мусив провести перемовини для досягнення консенсусу. Важливо відзначити, що регулярна армія США це є складовою Збройних сил країни. Хоча офіційно чисельність армії становить 464 тисячі, фактична кількість менша на 12 тисяч, що підкреслює проблеми в структурі війська. Загалом чисельність армії США включно з Нацгвардією та резервом становить загалом 1 мільйон 258 тисяч 472 людини.